Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про створення гвардії наступу, а це 8 штурмових бригад, будемо говорити з Ростиславом Смірновим, екс-радником міністра внутрішніх справ. Ростиславе, вітаю вас. Вітаю. Будемо говорити про гвардії наступу, власне, з вами. Давайте, напевно, з самого початку. Що це за формації, якщо можна коротко, яка їхня особливість? Дискусія про створення таких гвардій почалась декілька місяців тому. Основним ініціатором був уже покійний міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Це було одне із його таких пріоритетних задач. По-перше, нам потрібно дійсно було там, скажімо, певне доукомплектування новими бригадами, новими силами, щоб посилювати в тому числі і регулярні війська, якщо так можна сказати. Це перша історія. А друга історія, ми повинні розуміти, що зараз Збройні Сили України, в тому числі, вони зараз борються з ворогом уже на передовій. І в них не завжди є час, там, умовно кажучи, для того, щоб мати можливість там перепочити або доукомплектувати і створити нові бригади. Саме тому були створені такі бригади, і саме чому вони називаються бригадами наступу. І вони якраз готуються до того, що поки Збройні Сили України воюють з ворогом і стримують ворога на передовій, то ці будуть таким певним підсилюючим моментом, які пройдуть хорошу фахову підготовку і допоможуть потім звільняти нові поселення. І в тому числі, скажімо так, ми ж повинні розуміти, що процес звільнення, він там не тільки ми зайшли в цей населений пункт, він вже звільнений. Є ще велика кількість роботи, і це доп. Периметр, який потрібно в тому числі там підготувати свої позиції, перевірити там в тому числі там велику кількість людей, або чи немає там певних засідок, чи багато чого іншого. Тобто, по великому рахунку, якщо можна сказати, не знаю, там чистка. Тому насправді люди потрібні, і оці бригади, знову ж таки, вони, я не можу сказати, що вони будуть конкретно чимось відрізнятися від Збройних сил України. Це буде доукомплектовання Збройних сил України, тому що якщо ми говоримо про Міністерство внутрішніх справ України, то від початку війни взагалі функціонал міністерства змінився на процентів 80. Тому що от ми, наприклад, можемо зараз говорити там про Національну поліцію України, про інші органи, які зараз виконують функцію взагалі собі невластиву. Ну, тобто, наприклад, якщо там говорити про Національну поліцію України, то Національна поліція України – це правоохоронний, але цивільний орган, який займається там злочинністю, відкриттям кримінальних проваджень, там патрулюванням та багато іншого. Зараз це такий мілітарний підрозділ, який є на рівні з іншими на сході країни, не кажу весь, звичайна частина, звичайно, зараз тут тилу, але велика кількість людей бере участь в активному звільненні території. Національна гвардія, яка там охороняла об'єкти критичної інфраструктури, займалась конвоюванням, зараз це, по великому рахунку, ті самі Збройні Сили України, абсолютно мілітарний орган, який на рівні воює. Якщо ми зараз згадаємо з вами, там, наприклад, про Азовсталь, там був Азов, який відноситься до Національної гвардії України, прикордонники, які відносяться до Міністерства внутрішніх справ України, спецзагони поліції і так далі. Зараз можемо сказати, що під Бахмутом, в тому числі, оборону тримають одні з, в тому числі, бригад Національної гвардії України. Тому насправді функціонал надзвичайно змінився, і щоб посилити, докомплектувати, було прийнято рішення саме про створення такої гвардії наступу. Буде 8 бригад створено, 6 із них буде відноситися до лав Національної гвардії України, одна прикордонники і одна Національна поліція України. Тобто, згрубше, якщо так резюмувати, всі вони так будуть на базі МВС? Так, так. Скільки вже ви отримали заявок на поповнення, так, гвардії наступу? Скільки людей зголосилося? По стану на сьогоднішній день можу сказати, що їх близько 9 тисяч. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що 2 дні тільки як оголосили про це. Зараз всі ці анкети будуть в тому числі оброблятися, тобто буде в тому числі задіяно. Вчора вже про це президент сказав в цьому вечірньому зверненні. Тому ми очікуємо про те, що ця кількість, звичайно, виросте. І тут основна задача, знову ж таки, зробити промоушен. І в чому є певна особливість, якщо можна так сказати, цього моменту. Дуже часто ми отримуємо запити від 2 категорій людей. Перша категорія людей – це люди, які вже служили, наприклад,
уже служили чи в лавах Національної поліції України, чи в лавах Національної гвардії, і вони б хотіли повернутися, і повернутися в першу чергу в підрозділи, умовно кажучи, які, про які вони дуже добре знають. Це перша категорія. А друга категорія людей, яка є достатньо немаленька кількість, які б хотіли обрати, куди вони хочуть піти, а не приходити, умовно кажучи, в воєнкомат. І плюс є ще такі категорії, і до нас такі зараз також звертаються, тобто група осіб. Я зараз не кажу, що це там обов'язково друзі або колеги, але є люди, які би хотіли там служити в одному підрозділі. Ну, тобто це може бути їх там троє-п'ятеро людей, вони готові йти служити, але вони би хочуть там служити в одному підрозділі. Тому саме в чому ще така певна особливість, що тут буде можливість у всіх претендентів обирати бригаду, в якій вони хочуть служити. Це перша історія. А друга історія, по великому рахунку, не буде такого, знаєте, певного анархізму, там, ти гранатометчик, там, я не знаю, ти будеш це робити, ти будеш це. Тобто, якщо в людині є відповідні скіли, тому що ми формуємо бригади, нам потрібні і лікарі, в тому числі, у нас там буде своя медична допомога, і багато інших. Тому ми маємо можливість, в тому числі, відповісти на ті скіли певні, які ми людина вже, які вона вже володіє, вона може, в тому числі, їх поглиблювати і розвивати. І ключовий ще момент, я думаю, ми пізніше ще про це з вами більш детально поговоримо, про те, що буде проведено навчання. Тобто такого точно не може бути, що там ці люди, які завтра прийдуть, вони там післязавтра вже будуть десь умовно на передовій. Буде проведено, звичайно, професійне навчання, вже є підготовлені погоджені полігони, звичайно, про які ми не можемо говорити, я думаю, тут все зрозуміло, з рамки безпеки. Да, вони пройдуть декількамісячне навчання, і тільки після цього вони будуть перекинути якраз таки для штурмових дій, для звільнення наших територій. Якщо б зараз можна було б так приблизно описати людину, яка поповнила так гвардію наступу, можете так в загальних характеристиках описати цей портрет добровольців? Я не готовий зараз, якщо можна так сказати, обмальовувати. Тут насправді, знову ж таки, є два портрети, про які я можу зараз сказати. Перший момент – це люди, які, знову ж таки, я кажу, служили або служать по стану на зараз, але хочуть брати більш активну участь у звільненні наших територій. Розумію. Що я маю на увазі? Ми ж повинні розуміти, що є, наприклад, там Національна поліція або там Національна гвардія, яка працює в тилу, ну, наприклад, не знаю, там, в Івано-Франківській області, там, в Закарпатській області і так далі. І цей загін, він не планується його, там, воно краще, залучати, наприклад, там, на сході при звільненні країни. Але ця конкретна особа, вона має таке бажання, і вона давно хоче, плюс вона вже є професійна, вона служить. Тому вона може перевестись в такі штурмові бригади, перевестись, тому що вона хоче більш активну участь брати саме у звільненні території, у таких саме штурмових бригадах. Це перший портрет. Тобто це людина, яка уже у структурі, але має бажання перевестись, щоб брати більш активну участь, скажімо, не в цивільному житті країни в тилу, а саме на передовій, допомагаючи Збройним силам України звільняти наші території. І другий портрет – це люди, все ж таки ще які або добровольці, або довго сумнівались і знову ж таки не хотіли, наприклад, можливо, йти в воєнкомати по тим чи іншим, по суб'єктивним чи об'єктивним причинам. Але вони мають таке бажання. І вони приходять як добровольці, тому що тут ключова історія, яку ми повинні розуміти. Набір зараз виключно добровільний. Тобто немає ніяких повісток в бригади, в штурмові бригади. Ми якраз акцентуємо увагу, що ми хочемо відібрати високомотивованих людей, які будуть саме приходити на свої внутрішні мотивації, без тих всіх моментів, скажімо так, що тебе там призвало, а я не хочу і так далі. Тому це люди, які свідомо розуміють прекрасно, що вони роблять, куди вони йдуть і для чого вони це роблять. Тут, мені здається, ще варто закцентувати на двох речах. По-перше, в нас є ось ця база так добровольців, які готові звільняти нашу землю, а це не умовно, коли тобі принесуть в клубі, умовно дадуть повістку і йди воюй. І друга дуже важлива річ, про яку ви говорили, це вмотивованість, тому що ми прекрасно розуміємо, що давайте в лапках є і російські штурмові бригади, і вони виглядають зовсім по-іншому. Це зек, в якого мотивація 100 тисяч і помилування.
нас це зовсім по-іншому виглядає, і це чудово. Абсолютно, да, абсолютно різна історія. Тут саме йде річ про мотивацію і так далі. І тут саме люди, які подають, знову ж таки, добровільно, розуміючи, для чого вони це роблять і так далі. Тому тут, знаєте, держава пропонує певні такі альтернативи. Ти або можеш піти, ніхто не каже, що треба йти тільки там штурмові бригади, є Збройні Сили України. Ми всі працюємо на спільний результат. Тобто, знаєте, це те саме казати, хто головніший, не знаю, артилерист там чи гранатомйотчик, я умовно кажучи. Тобто, ми повинні розуміти, що кожен виконує свою функцію, і тільки командно ми можемо дійсно досягати того результату, який є. Коли в нас є підтримка з повітря, там в тому числі там дронова, дані розвідки, коли працює наша артилерія, має всі боєприпаси, багато іншого. Тому знову ж таки ми тут доповнюємо. Тут немає ніякого там, скажімо, такого змагального ефекту або ще чогось. Але є знову ж таки можливість, і ми хотіли запропонувати альтернативу для людей, тому що я би зараз точно не хотів темою цього інтерв'ю робити темою там моєї там якоїсь суб'єктивної оцінки воєнкомів і воєнкоматів, але є певні об'єктивні або можливо необ'єктивні міфи, які є в людей, і багато людей, яких я особисто знаю серед моїх знайомих, не хочуть йти в воєнкомати або не хочуть йти через воєнкоми. І вони, я знаю таку кількість людей, які тільки зараз служать, вони йшли і просилися напряму в бригади, в які вони хотіли, і тоді вони могли точно вибирати бригади і домовлялися. Знову ж таки, можуть зараз піти і вибрати знову ж таки бригаду, куди вони хочуть. Тому що там були свої певні нюанси. Знову ж таки, я не хочу це виносити в якусь окрему історію, тому що ми тут зараз всі працюємо на спільний результат. Ви отримали приблизно на сьогодні, умовно кажучи, 9-10 тисяч, хай буде заявок. Чи одразу видно, яка кількість відсіюється, і взагалі як буде відбуватися фільтрація, аби, умовно кажучи, російська агентура не прослизнула? Це буде неможливо. Дивіться, ми повинні розуміти, що 9 тисяч анкет – це не 9 тисяч членів уже цих бригад. Ми Звичайно. Повинні розуміти, що да. Перший момент, їх обробляє спеціалізований кол-центр, або, знову ж таки, податись можна, є два моменти, або через сайт, є на сайті гаряча лінія, або подати, можливо, заповнити анкету, або друге, через СНАПи, є також на сайті реєстр і список тих СНАПів, які можна прийти і подати свою кандидатуру. Це стосовно цього. Потім, після цього, їх обробляє спеціальний кол-центр. Є декілька моментів. Перший момент – це людина обов'язково повинна пройти, і ми даємо направлення на спеціальну військову лікарську комісію. Це перша частина. Друга історія – це проходження спеціалізованого тесту, який також нам дуже багато покаже. І третій тест на фізичну придатність, чи тобто людина, яка вона і так далі. Тому насправді буде абсолютно звичайно проведене тестування, після чого ми можемо сказати, зрозуміти скіли людини, чим вона, де вона буде більш ефективнішою, якою вона буде ефективнішою, після чого, можливо, їй буде запропонована якась інша пропозиція, або навпаки ж таки, скажемо, вибачте, ми не можемо. Тому тут така ситуація, я знову ж таки хотів би сказати, не готовий сказати, яка буде частина відсіюватися, але однозначно буде перевірка. Загалом це є 8 бригад, яка кількість людей буде залучена у них? Не готовий тут зараз сказати, ми повинні розуміти, що бригади, тобто постане на зараз, якщо ви навіть візьмете загуглити, то в бригади немає чіткого поняття. Так. Є від і до, наприклад, там від 1000 до 5000 людей може бути, так? В бригаді безпосередньо. Тому тут я не готовий сказати, яка кількість буде укомплектована. Це, я думаю, буде також залежати від фідбеку від людей, тобто мається на увазі від кількості поданих заявок, можливостей, тому що ключова тут історія – не тільки набрати людей, це важливий нюанс. Тут є два важливі нюанси. Перший – навчити цих людей, щоб вони дійсно стали професіоналами і відчували в собі спроможність, знаєте, щоб не було такого, що людина два дні в руках автомат потримала і післязавтра там кудись кидають і так далі. Щоб вона також розуміла, що їй дали певні знання. Це перша історія. Будуть спеціалізовані інструктора, які будуть навчати, знову ж таки, є там спеціальна програма і так далі. Друга історія – це техніка. Ну, тобто, як ми озброювати будемо цих ребят. Тому що це також надзвичайно важливо. Якби ми їх не навчали, що би ми там не робили, якщо ми їм дамо там, не знаю, в руки одні штик-ножі, ну я зараз образно, я думаю, це всі розуміють, що це там така іронія, умовно кажучи. Але це
це вагомий фактор, тобто що ми можемо в тому числі дати зі сторони озброєння цих бригад. І тоді буде вже вирішуватись фінальна кількість, в тому числі і конкретні задачі, які будуть виконувати ці бригади. Що ви можете дати з озброєння цим людям? Дивіться, я можу сказати, тут повторити тільки, як сказав вчора на ефірі міністр внутрішніх справ вже новий, як пан Клименко, ми візьмемо все, що нам дадуть. Тобто ми готуємо зараз, абсолютно ми повинні розуміти, що це також переговорний певний процес, це також певні наші перемовини, і ми вже це ведемо, і є певні свої погодження зі сторони там Заходу і так далі, на рахунок цих бригад, на рахунок озброєння і так далі. Ми плануємо абсолютно все, вплоть із важкою артилерією, з мінометами, абсолютно зі всім, все, що може бути, тобто це буде повноцінна бригада, механізована, яка може реально брати участь і звільняти наші території. Вплоть з танками. Якщо нам дадуть танки, ми з радістю їх приймемо. Я хочу заакцентувати тут також на одну річ. Тобто потенційно вже є розмови про те, аби були домовленість з Заходом, щоб Захід, принаймні частково, якусь частину, не знаю, велику, малу, озброєння таки надав. Конкретно на ці штурмові бригади. Дивіться, ми завжди ведемо перемовини про те, що вони надають. Це вже питання більше таке не конкретно, щоб вони дали, а дайте нам ще сюди. Да? Ні, вони дають, але ми, звичайно, мусимо з ними. Це якраз і є такий певний, можливо, залог, сказати правильніше, добропорядних відносин і відкритих абсолютно таких відносин між нами і Заходом, коли ми говоримо про те, куди, що і як піде. Я більш того скажу, я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, є певні навіть CRM-програми стосовно деяких, не буду називати, видів озброєння, до якого мають доступ там дуже обмежена кількість людей, і там якраз можна зрозуміти, де яке озброєння, куди воно піде, в якій воно бригаді і так далі, щоб не було ніяких моментів. Тому що ми абсолютно, це було зроблено в тому числі ще влітку минулого року, російські спецслужби готували дуже велику кількість провокацій, якщо можна так сказати, інформаційних кігів стосовно того, що українці там десь торгують якимось видом озброєння. Знову ж таки, їхня ключова задача була посварити нас з Заходом, тому що вони прекрасно розуміють, що Захід по великому рахунку на сьогоднішній день це наш тил. І їм потрібно будь-якими способом перерізати, умовно кажучи, там ці постачання. Тому вони, звичайно, готували ці вкиди, і саме з такою метою превентивно були створені такі програми, де все відслідковується, все абсолютно чисто. Тому тут також ми повинні однозначно сказати, куди воно піде, що воно буде доукомплектовуватися, наприклад, на нові бригади, які будуть зараз сформовані, і які будуть там приймати участь і так далі. Тому насправді тут абсолютна відвертість, і нам тут точно немає там нічого скривати, і ми, звичайно, завжди про це проговорюємо нашими міжнародними партнерами. Так, щодо контрабанди зброї, були заголовки в європейській, світовій пресі, втім, якщо не помиляюсь, нещодавно аудит довів, що зброю ми таки не продавали. Якщо це траплялось, то, можливо, якісь одиничні речі, умовно кажучи, крабів, сезарів ми точно не продавали. Ні, такого да, такого було, знову ж таки, я кажу, тому що вони готувалися, тому що, повірте, якщо б це було, це би вже було там на шпальтах, я не знаю, там всіх, напевно, світових таблоїдів і так далі. Офіцерський склад, який він буде? Чи вже є певний кістяк, який буде обростати, чи це також буде складати з добровольців? Якщо ви бачили, я зараз вам, звичайно, по пам'яті не скажу всіх прізвища або там позивні, вже є командувачі конкретно цих батальйонів, які були представлені з назвами, і там є людина. Людина зазвичай з історією, тобто це не просто людина, людина, яка користується авторитетом і має великий військовий досвід і там, скажімо, стаж, якщо можна так сказати, військовий, дуже багато з них брали ще участь, там, починаючи з 2014 року і так далі. Тому, звичайно, і таких будемо, звичайно, ми і підбирати на подалі. Знову ж таки, як я казав раніше, будуть доукомплектовуватися уже з існуючих офіцерів, якщо ми конкретно говоримо, в тому числі, які будуть мати бажання брати більш активну участь саме у наступальних діях. І, звичайно, ці нові або там офіцери запасу, які будуть приходити і будуть проходити перевірку, ми, звичайно, з радістю їх приймемо, якщо вони будуть високомотивованими з відповідними скілами.
Скільки буде тривати навчання? Де воно буде? Чи це тут, чи таки будуть за кордоном навчати? Не буду говорити, звичайно, де воно буде. Будуть вони відбуватися на спеціалізованих полігонах зі спеціальними інструкторами, як нашими, можливо, так і закордонними, але виключно, ще раз кажу, я говорю зараз про інструкторів. Тому навчання взагалі в нас зараз такий набір триває активний, буде тривати порядка до 60 днів, в залежності там вже від рівня комплектації будемо визначатися, можливо, щось раніше буде, можливо, ні. Але порядка ми зараз закладаємо 60 днів на таку, скажімо, на набір безпосередньо комплектування, після чого вони будуть проходити, я думаю, місяць-два навчання. Я думаю, скоріше всього, навіть 2-3-місячне навчання. Гаразд. Про конкретне. Карадаг, бригада, яка звільнятиме Крим. Якщо ми припустимо такий варіант, що випадково Кирило Буданов помилився, і Крим будуть звільняти 2024, а не 2023 року, чи ця бригада буде брати участь в бойових діях інших, а не щодо звільнення Криму? Віце, ми готуємо зараз 8 абсолютно високопідготовлених бригад, високомотивованих людей, які, знову ж таки, націлені на те, щоб звільняти наші території. Я би зараз не прив'язувався до конкретних, звичайно, є свої особливості. Є там, як і по локальному признаку, ті чи інші бригади, які мають свої назви, тому що вони в тому числі докомплектовуються великою кількістю з людей, які з цього регіону знаходяться, і бажають звільняти саме там, умовно називаємо так, свою прям землю. Я маю на увазі, вона вся для нас своя, але я маю на увазі конкретно там своєї там області, своєї домівки і так далі. Але повірте мені, якщо це буде необхідно, то ця бригада також і буде допомагати на окремих інших напрямках. Тому знову ж таки буде визначатися конкретні цілі, тому що постановлено зараз. Ми ще не готові сказати, як мінімум, точно публічно, що буде там першим звільнятися, що другим, що третім. Це все буде виходити з основної концепції, стратегії нашого генерального штабу, яка, в принципі, показує про те, що якою ми користуємося і зараз, про те, що нам не важлива перемога любою ціною. Нам не важлива перемога тут і зараз. Тобто ми готові почекати, але не наражати на велику небезпеку наших воїнів, наших солдат. Тому ми краще почекаємо, наприклад, там умовно докомплектуємось особливо озброєнням і так далі, і з меншими, набагато мінімізованими втратами зможемо звільнити ті чи інші території. Чи можна зараз сказати, в яку бригаду найбільше надійшло заяв? Ну, умовно кажучи, ти ж можеш стати уже бійцем легендарного Азову, можливо, саме туди. Я не володію зараз, не готовий сказати саме, в яку найбільше надійшло, але моя суб'єктивна думка, бренд все одно працює, і дійсно, я думаю, що велика кількість людей дійсно захоче приєднатися саме до Азову. Чи бійці бригад будуть виконувати завдання лише в Україні, чи можливо вони будуть виконувати певні спецоперації на території інших держав? Ми не Росія, ми не проводимо спецоперації. Наша зараз задача, ми українці не кровожадні люди і не жадні. І нам чужого не треба, нам би своє забрати. І поки що, я тут абсолютно солідарний. Ціль одна – звільнити всі наші території від окупанта. Більше ніяких окремих цілей не розглядається. Чи Росія якось відреагувала на створення гвардії наступу? Вони, звичайно, там багато чого пишуть і так далі. Ну, тобто, читати їхні пабліки, я не знаю. Треба дуже, або, вибачте за таку іронію, або дуже гарно випити, або, я не знаю, щоб як мінімум трошки з розуму не сходити, тому що вони деколи таке пишуть. Я як людина якраз була членом інформаційного штабу і багато брав участь саме в інформаційних операціях і так далі. Тому повірте, все, що випускає, я можу вам вже точно експертно сказати, все, що випускає Російська Федерація, вона це робить виключно для своєї внутрішньої аудиторії, тому що на Заході і в Україні вже її ніхто не сприймає. Я би хотів, щоб ви розказали трішки більше про історію створення цих бригад, тому що ви самі сказали, автор концепції – це Денис Монастирський, людина, якої зараз вже з нами немає, проте мені здається, що це важливо поговорити.
як це було зроблено? Я можу сказати, що Денис Анатолійович брав активну участь першого дня війни в участь, я маю на увазі, саме в цій війні, тому що всі підрозділи працювали, всі підрозділи Міністерства внутрішніх справ України працювали 24/7. Ми повинні розуміти, що і прикордонники, які перші зустрічають ворога, і Національна гвардія, яка на рівні з Збройними силами України, яка воює, Національна поліція України, наші ДСНСники, герої без автоматів, але дійсно герої, які стали, і зараз це орган по довірі на другому місці після Збройних сил України, які перші приїжджають і в буквальному розумінні після обстрілів першими прибувають і допомагають людям, евакуйовують та багато чого іншого. Тому я можу сказати, що в цілому, беручи таку активну участь, і ви знаєте, що Денис Анатолійович в тому числі був і в Раді національної безпеки, він постійно брав участь в ставці Верховного головнокомандувача. Він був дуже, дуже, скажімо так, глибоко в матеріалі, що відбувається і що буде необхідно безпосередньо. Саме тому в нього появилась така ідея, яку він вирішив реалізувати, яку він презентував президенту, президент його підтримав, і вона була запущена, він про це вже говорив, що в новорічному його останньому, я так розумію, публічному інтерв'ю, що зараз готується підготовка до старту. І, в принципі, на жаль, так сталося, що він не дожив до цього моменту, коли стартувала вже кампанія, і він не побачив саме, скажімо, плоди своєї праці і ті бригади, які будуть сформовані. Тому, я думаю, задачі як старої команди, так і молодої, яка там зараз буде формуватись, це, я переконаний, довести всі ті початі справи. Тому що навіть якщо ми говоримо зараз про пана Клименка, який був головою Національної поліції, він був членом команди Дениса Анатолійовича, і я переконаний, що те, що ми з ним там спілкувалися, те, що я чув від нього, для нього це також справа честі довести до логічного кінця всі ті початі справи, які вони разом тоді командою починали. Тому я переконаний, що все в них точно вийде, і знову ж таки кажу, ці бригади будуть сформовані, і вони дійсно принесуть нам перемогу і будуть звільняти наші території, одні населені пункти за іншими. Ну, напевне, на сам кінець, Ростиславе, якщо можна повторити коротку інструкцію, якщо людина хоче потрапити в лави гвардії наступу, що їй потрібно зробити? Є поставлено на сьогодні, є таких, напевно, три ключових інструменти. Перший – це, звісно, сайт storm.mvs.gov.ua, на якому ви можете подати безпосередню анкету. Другий момент – також на сайті є гаряча лінія, яку ви можете також подзвонити, уточнити багато моментів. Мені дуже багато про це пишуть людей, я також стараюсь відповідати. Зараз, знову ж таки, буде там достатньо велика масштабна інформаційна кампанія стосовно того, як долучитися, які будуть соціальні забезпечення цих людей та багато іншого. І третій – це через ЦНАПи, де ви можете, список також є на сайті цих ЦНАПів, в які можна прийти і подати безпосередню анкету, щоб приєднатися до штурмового бригад. Тому будемо раді бачити всіх високомотивованих людей, які готові зі зброєю в руках звільняти всі наші території, допомагати нашим Збройним силам України, щоб нарешті всюди замайорів наш синьо-жовтий стяг. Я дуже дякую вам за розмову, Ростиславе. Дякую вам. З Ростиславом Смірновим, екс-радником міністра внутрішніх справ, говорили про гвардії наступу. Це є спеціальні штурмові бригади, які створюються на базі МВС. Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.